Сьогодні я буду плакати і жалітися. Ви, напевно, будете посміхатися. Розкажу вам історію, як бувалому айтішнику, людині з досвідом, котра, в принципі, з технікою на ти, вбити три доби життя на грибаний ноутбук. Причому не просто так, а по софту. Ну, не зовсім по софту. Hewlett-Packard EliteBook. i5 8-го покоління, цілком пристойний, з SSD-шкою, нормальний ноутбук. Хорошої людини. Перестав вмикатися з псодами. Синій екран смерті. Стоїть 11-та вінда. Потанцював я круг нього, поплясав, повключав відновлення всілякі. І відновити завантаження не вдається, він падає з псодом. Сам псод не... Blue Screen of Death. Сам псод не визначений конкретно, одним словом, нічого не знайшов. Кажу, будемо переставляти вінду. Не питання, є важлива інформація. Обов'язково зберегти. Добре, завантажуюся з USB-флешки з ПЕшки, маю доступ до диску, бачу інформацію і розумію, що її там є більше 100 гігабайт. І все важливе, все необхідно зберегти. Шлях на флешку не скину. Добре, не біда. В мене є адаптер PCI-Express 1X, куди можна поставити SSD-шку і читати дані, списати собі на жорсткий диск. Тож, розбираю ноутбук, дістаю флешку і бачу наступне. Бачу, що Wi-Fi-карточка має вирвані з м'ясом штекера. Тобто, з Wi-Fi є проблема. Wi-Fi не працював. Питаюся, були проблеми? Так, були проблеми, Wi-Fi нормально не працював. Добре, беру то під мікроскопом, шкрабаю, відновлюю, припаюю, запаюсь, є Wi-Fi, ніби відновив. Чи буде добре працювати, то час покаже. Далі треба мені його закрити чи відкрити, не пам'ятаю що, бачу, виламана петля. Та пес з ним, ставлю опалубку з пластиліну, десь тут в мене ще лежить, о. І роблю заливку епоксидочкою, відновлюю. Зробив петлю, відновив Wi-Fi, вставляю SSD-шку в комп'ютер, запускаюсь, і що я бачу? Дескриптований. Шляк. Добре, нема ради, збираю назад, ставлю назад, знаходжу, звільняю місце, знаходжу диск, копіюю. Пару годин копіюю, бо диск повільний, по USB, копіюю дані користувача. Файно, треба вінду переставляти. Беру свою фляжку з віндами всякими, запихаю, в мене там винтоє живе, а воно не запускається. Синій екран з якоюсь помилкою, кнопка ОК, це щось з UEFI BIOS, бла-бла-бла, плюс було включене шифрування. Не поняв, не бачив ще ніколи в житті такого. Лізу в BIOS, зроблю скидання, ніби все є, проблема та сама залишається. Але ПЕшка ж стартує. Хрен з ним. Є настройки ME. Йду в настройки ME, а там пароль. А пароля ніхто не знає, звичайно. Шлях. Добре, що робити? Віндаж тут офіційно стоїть. Заходжу в рекавері меню і роблю відкат зі збереженням файлів користувача. Чекаю пару годин, вінда відновлюється, запускається на заставці пароль. Питаюсь користувача, а пароль знаєш? Знаю. Один, другий, третій, п'ятий не підходить. Шлях. Лізу в інтернет, створюю, знаходжу чисту флешку, диск для скидання пароля на 11-й вінді. Встромляю, завантажуюся, скидаю пароль. Гарно, я маю доступ. Завантажуюсь, є гола чиста вінда зі всіма даними користувача. Ставлю всі базові програми, які треба. Треба офіс поставити. Ставлю офіс, в мене хірак, помилка. Добре, бувало не 11-му, знаю. Деінсталюю 365-й, чищу реєстр, пробую декілька разів. Так, це займає купу часу, бо інсталяція офісу йде-йде, в кінці зависає на довший час. Коротше, протрахався я з ним фактично добу. Офіс таки не поставив. На наступний день взявся спочатку. Поліз в інтернет, гуглив, шукав. Чистив реєстр, видаляв файли, вносив зміни, ставив оновлення, оновлював Windows. Ніхрена, не ставиться Office і все. Добре, скидаю вінду повністю знову. Тепер вже без збереження. В мене ж дані користувача все ж таки вже забекаплені. Тож добре, скидаю вінду повністю з нуля. Завантажилися без пароля, з драйверами, гарно, ставити офіс. Ніхрена, знов ті самі помилки, офіс не ставиться. А офіс перевірений вже багатократно.
Знов лізу в інтернет, знов шукаю більш плотно, нічого мені не виходить. І розумію, що все ж таки треба ставити вінду з нуля, бо щось не так. Ага, і вилізла ще проблема з звуком. Звук страшно тихий і підхрипує на високих частотах. Ну, динаміки, однозначно. Довожу до відома. Зроби ще й звук. Кажу, не зроблю, не маю нервів терпіння, не знайду до цієї моделі динаміків. Ладно, звуком фіг з ним, будемо користуватися навушниками, як і раніше, бо проблема була і раніше. Виявляється, про це, правда, не згадували. Ставити вінду. В мене ж помилка з синім екраном і ок, і вентой не завантажується взагалі. Але ПЄшка стартує. Що ж тоді робити? Створюю вінду загрузочну офіційно, медіабілдером, чи як воно там правильно називається, в мілкомягких, інсталюю 11-ту вінду. А вона не ставиться, вона хоче інтернету і аккаунту. Добре, ми ж бувалі, ми знаємо. Ввожу Shift F10, відкриваю командний рядок, ввожу OOBE, slash, skip, SNRO. Гоба! Є перезавантаження комп'ютера. Знову ввожу країну, регіон, клавіатуру, бла-бла-бла. А не пройшло чомусь за першим разом. Повторяю операцію знову, знову перезавантажується комп'ютер, знову ввожу регіон, країну, розкладку, є. Пустило без інтернету, без аккаунту. Ну, слава Богу. Добре, ставлю вінду. Без проблем поставився офіс. Тепер ось поставилося оновлення. Звук запрацював нормально, без жодних проблем. І вінда активована. Тобто тут була ліцензійна, а коли відновив, то питалося про активацію, не розумію чого. Одним словом, я не знаю, що було в рідній тій вінді, яка з ним йшла в комплекті, але при скиданні до заводських два рази із збереженням і без проблеми звуку залишалися. Звідки вони взялися, коли, я не розумію. Одним словом, реально втратив 3 доби. Зараз от ще буду ставити програмне забезпечення, тому що офіс вже стоїть, починав з нього. Оновлення вінди стали. Вінда автоматично активувалася. Понаставляю програм, які треба. Перехрещу, поп'ю свяченої води і буду віддавати. Скільки живу, такого геморою я ще не мав. Я не знаю, що сказати. Це просто прокляття якесь відносно нового Windows. Ну, по-перше, зручність 11-го з його рюшечками для ЛГБТшників – це окрема тема. Воно незручне, страшно, як не крути. Плюс ці її замашки, що вона живе своїм життям, що вона не хоче без аккаунту просто так зайти. Це просто жесть. Я не знаю, до чого це котиться, а тим, хто пише програмне забезпечення, треба реально металевою лінійкою бити по пальцях. Йду нап'юся валер'янки і доставлю то програмне забезпечення до кінця. Стій, куди? То ще треба назад файли користувача копіювати, налаштовувати пошту і купу інших приколів. О, що то було? Драйвер якийсь доставився. А де копіювання поділося? Є копіювання. Напевно, драйвер оновився з інтернету. Дурдом веселка. Скільки він каже, буде копіювати? Не каже, каже 0%. О, годину 15 хвилин буде копіювати. Ну, прекрасно, буду мати час пити валір'янку.